Добряче дісталося автомобілю BMW під час аварії, що сталося пізно ввечері 24 січня навпроти ресторану «Шарм». Після того, як піднявся шлагбаум на залізничному переїзді, водій іномарки натиснув на газ. Рухаючись на чималій швидкості, автівка зловила лід на проїзній частині. Чоловік не впорався з керуванням, і BMW понесло праворуч, прямісінько на дерево. Від потужного удару дерево вирвало з корінням та переламало навпіл. Нижня його частина потрапила у передню ліву стійку, верхня впала на дах іномарки. Ні водієві, ні пасажирові BMW допомога швидкої не знадобилась. Перший відбувся розбитим носом, другий – переляком.